Підприємці зібралися о 8:30 на вулиці Набережній. Безперервно ходили пішохідним переходом. Зі слів підприємця Павла Зубчука, напередодні 13 травня на території центрального ринку працівники муніципальної варти демонтували ворота вхід до базару. Зрізали ворота, які були атрибутом нашої охорони. Тим час і одночасно, значить, влада, виходить, відкрила ліву частину нашого ринку. Незаконно. Вимагаємо повернути нам ворота, щоб ми змогли забезпечити собі охорону. У нас зараз майно без охорони. Підприємці страйкарі пропускали службові авто, які перевозять медпрацівників та карети швидкої, розповів голова громадської організації Асоціація прав малого і середнього бізнесу Волині Ігор Дельов. Хотіли перекрити трасу з двох боків, але порадилися з людьми, щоб не блокувати рух в місті, то вирішили, що якраз є об'їзні шляхи. Наше головне завдання – це привернути увагу, показати, як діє муніципальна варта. Водій Роман, який не назвав свого прізвища, каже, про перекриття цієї ділянки дороги не знав. Я перед ними нічим не завинив, мені дуже незручно. Якщо їм хтось щось погане зробив, то хай йдуть з ним розбираються, я не винен. Я цим чином попереджував. Бачите, що робиться в городі? Як довго стоїте? Ми тільки виїхали з магазину, то стоїмо вже хвилин 10, напевно. Зі слів підприємця Ігоря Дельова, у нинішньому перекритті дороги взяло участь понад 30 підприємців. Таку цифру назвав заступник начальника управління превентивної діяльності Нацполіції Волині Віталій Туртина. Каже, правопорушень за цей час не зафіксували. Директорка департаменту муніципальної варти міста Юлія Сиротинська розповіла, вчорашній демонтаж тривав менше півгодини. Працівники демонтували троє воріт з боку вулиці Замкової і одні з боку вулиці Глушець. Каже, вони були встановлені незаконно. Продовжує, демонтаж на центральному ринку продовжиться. Заборонюючих факторів стосовно обмеження рішення, накладення або зупинення таких рішень немає, тому ми діємо у правовій площині. А суди можуть тривати 5-6 років. Рішення немає. На даний час рішення Луцької міської ради є діючим та дієвим. З 3 лютого ми вправі здійснювати з даною земельною ділянкою будь-які заходи, які не заборонені законом. Ситуацію прокоментував адвокат Олег Огородник. Якщо була дотримана процедура, передбачена положенням про демонтаж споруд і було відповідне рішення виконкому міської ради, муніципальна варта мала право на здійснення демонтажу, однак вона мала повідомити про це власника, якщо він їй відомий, також опломбувати вилучене майно, яке підлягало демонтажу, і повідомити власника про подальшу долю цього демонтованого майна. Те, що зараз тривають фактично суди по даній справі, потрібно дивитися, чи було рішення суду про заборону вчинення будь-яких дій, доки не закінчиться суд. Якщо такої заборони суду не було, тому муніципальна варта, міська рада має право демонтувати це майно, а вже коли буде рішення суду, тоді вже будуть говорити про якусь регресію і повернення цього вилученого майна. Через дії муніципальної варти підприємці ринку двічі за добу перекривали рух транспорту на різних вулицях. Надія Панасюк, Віктор Легенковський. Новини на Суспільному. Луцьк.